Компанія «Льдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Виправдовував дії рашистів. СБУ повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії Московського патріархату. Автівки для армії у Черкасах передали чергову партію машин на потреби захисників. Науковий фестиваль. Учні черкаських шкіл презентували власні інноваційні проєкти. Музика душі. У Черкасах відкрили меморіальну дошку пам'яті відомого диригента і хормейстера Валентина Талаха. СБУ повідомила про підозру митрополиту Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника Черкаської єпархії, який заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України та виправдовував дії загарбників. Встановлено, що у 2020 році митрополит дав розпорядження створити новий відомчий сайт єпархії за шаблоном сайтів РПЦ. Під час його розробки було використано російське програмне забезпечення, яке давало можливість ретранслювати деструктивний контент із прокремлівських інтернет-ресурсів. Крім цього, на новому сайті неодноразово поширювалися публікації, в яких цитували настанови московського патріарха Кирила та звернення до російських військових, а також возвеличувалася жертовність загарбників та священиків, які пішли воювати проти України. Також були розміщені матеріали, в яких зверталися до релігійних громад заради їх об'єднання, щоб перемогу здобула Росія у війні. 118-та окрема бригада територіальної оборони, майже всі бійці якої зараз на передовій, отримала 10 закордонних повнопривідних вантажівок. Незабаром вони виконуватимуть артилерійські завдання на передовій. Наскільки актуальне таке підсилення зараз та як закривали запит на авто, розкаже Ірина Марченко. Вантажівки під мінометні батареї працюють на дизелі та значно краще за ті, які використовуються зараз, розповідає старший водій мінометної батареї Леонід Затірка. Їздимо ще на старих радянських автомобілях, вони часто ламаються, і в самий непідходящий момент, знаєте, стає, вона зупиняється, а треба вспіти і втікти. Тож ми відстрілялися, ми маємо уїхати, бо іначе туди прилетить близько. То ми мусимо швидко отуда, скажімо, виїхати з того місця, де ми вели вогонь. Так що нам потрібна машина така надійна. Проста, надійна і щоб проходимість була хороша. Старший солдат Іван В'єтошкін додає, саме такого транспорту бракує. Для нас це дуже гарна підтримка для виконання наших бойових завдань, які нам поставили. І наразі, на сьогоднішній день, вони допоможуть нам дуже сильно. Машини повнопривідні, а отже зможуть перевозити міномети за будь-яких умов. Їх використовуватиме артилерійський підрозділ 118-ї бригади, який уже отримав від фонду «Повернись живим» міномети 120-го калібру, пояснює командир Анатолій Стуженко. Мала артилерія, вона все робить для того, щоб піхота стояла. А ми, бригада територіальної оборони, все робимо, щоб в нас малої артилерії було найбільше. Командири батареї, які очолюють ці підрозділи, там герої України. Я вам відверто, дуже багато зроблено, стільки зроблено, що скоро я, мабуть, думаю, що орки зрозуміють, що таке 118-та бригада. Закрили запит на вантажівки черкаські бізнесмени за ініціативи Черкаської обласної військової адміністрації. Призначений для тероборони транспорт придбали за 172 тисячі євро. Шукали упродовж місяця по всій Європі, розповідає підприємець Віталій Лаут. До цього купували здебільшого пікапи. Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що в кожного є свій фронт. Це моя особиста думка. Хто може воювати напередку, той воює напередку. Хто може зробити щось для цих хлопців, хто нас захищає, захищає нашу державу, він повинен це робити максимально на своєму місці. Підприємці Черкащини продовжують підтримувати захисників, каже начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. І розповідає про масштаби допомоги нашим воїнам. У нас і ВС Українська аграрна рада дуже активно бере участь, вони дуже багато закуповують. І всі наші аграрії, бізнесмени Черкащини практично не обраховано, але 5-10 автомобілів щомісячно кожна група, кожна громада, територіальні громади дуже багато вклад вносять свій. І я думаю, що ми вже черкащани, мабуть, за 1000 перевалили. Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Конфлікт у Буковелі між відпочивальником та військовим ЗСУ набув широкого розголосу через опубліковане у соцмережах відео. Як уже відомо, грубіяном виявився черкащанин Олександр Фатула. Він назвав чоловіка провокатором і сказав, аби той їхав у свій Бахмут. І ось з'явилось відео, на якому Олександр вибачився перед військовим. Я вибачаюся перед ЗСУ і за те, що я сказав за Бах. Ні, я хочу це, щоб, ну, щоб я повірив. Так зроби, щоб я повірив. От перед мужиком, от перед мужиком. От скажи по-мужськи, да, потужно. Олександр. Рубай. Давай. Олександр, вибач. Вибач. За нашу, за наш розговор, за нашу ситуацію, я не хотів нікого обидіти, тим більше воєнних. Добре. Я, чесно, українці розумні люди. Я вибачаю вас. Дай вам Бог і вашій сім'ї здоров'я. Вивчайте нашу рідну українську мову. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації також відреагував на ситуацію. Зі слів Ігоря Табурця, прикро, що у тилу хтось не зважає на війну, яка триває більше року, і дозволяє собі так висловлюватись на адресу військових. На жаль, не вся спільнота України правильно сприймає сьогоднішню ситуацію. У нас триває рік війни, у нас є наші побратими, які віддають своє життя саме під час бойового зіткнення. Є маса побратимів, які, на жаль, поранені, так звані 300, і які сьогодні проходять реабілітацію. Це наші герої. Коли такі негативні прояви існують, це свідчить лише про те, що ми маємо реагувати на них і маємо робити все для того, щоб всі одинаково сприймали війну. Ми кажемо завжди, що кожен має свій фронт, але ні в якому випадку ніхто не може нести такі образи для військових, як ті, як були висловлення цієї людини. Своєю чергою посадовець пообіцяв робити все, щоб до наших героїв ставились як належить, щоб вони отримували якісну меддопомогу та реабілітацію. Учні черкаських шкіл презентували наукові проєкти на фестивалі інноваційних педагогічних технологій. Цього року захід вирішили переформатувати. Які нововведення чекали на учасників та хто завітає на відкриття у наступному сюжеті. Учні черкаських шкіл знайомлять охочих з власними науковими розробками. Ігор Скрипник створив систему моніторингу якості очищення повітря у навчальному закладі. Проєкт презентував на 5 міжнародних конкурсах, оскільки вважає тему актуальною. Належним чином не контролюють санітарний стан повітря взагалі. І це є великою екологічною проблемою. І також цей проєкт вирішує питання енергоефективності будівлі школи, оскільки в опалювальний сезон за допомогою того, що ми провітрюємо певний період часу, а не вікна у режимі мікропровітрювання всі уроки, це економить певну кількість тепла будівлі школи. Його наукова керівниця, учителька біології і екології Людмила Довгаль, представляє напрацювання шкільної майстерні сталого розвитку. У нас багато різноманітних реалізованих проєктів є. Ну і от результати одного із них ми тут і демонструємо, оскільки це не тільки результат проєкту, а це ще і новітній інноваційний засоб навчання, з допомогою яких і на уроках фізики, і на уроках біології, екології, географії, позаурочний час, в різноманітні такі позаурочні заходи можна проводити. Віру та Вікторію зацікавило виготовлення бомбочок для ванни. Своїми знаннями вони планують поділитися з однолітками. Предмети пізнаємо природу. Ми вивчаємо зараз тему «Людина в середовищі свого існування». В кінці цієї теми в нас буде урок дослідження, де ми будемо показувати своїм однокласникам майстер-клас по виготовленню бомбочок. Мені було цікаво займатися і обрала бомбочки, тому що це цікаво. Цікаво спостерігати. Я не знала, що додається блакитна глина. Їх наставниця, вчителька хімії Вікторія Лісова, розповідає, завдяки такій науковій діяльності учні зможуть спробувати себе в різних галузях. Наші учні зможуть відчути себе при вивченні цієї теми, зможуть відчути себе дослідниками, зможуть відчути себе екологами, тому що ми використовували лише натуральні інгредієнти. І крім цього, зможуть, скажімо так, навчитися бути підприємцями, прораховувати, де і що буде краще і вигідніше. До фестивалю інноваційних педагогічних технологій уперше додали активності для представників освітніх закладів міста.
Підвищувати свою кваліфікацію варто упродовж життя, вважає психологиня Оксана Лікаркіна. Це обмін досвідом, це отримання нової інформації в психологічній сфері стосовно того, як ми можемо здійснювати психосоціальний супровід дітей в період війни і так далі. Тобто у нас будуть сьогодні от якраз про це, ну, скажімо так, ознайомлювати з новими методиками, техніками, я так сподіваюся, і так далі, що нам знадобляться на практиці. Учасникам пропонували розширити знання, зокрема, з інклюзивно-освітнього простору, медіаосвіти, трудових взаємовідносин та захисту інтелектуальної власності. Для цього запросили профільних фахівців. Вони зможуть продемонструвати, показати, навчити освітян на рівні директора, заступника, психолога, учителя, навчити всьому новому те, що є в освіті. І щоб наші діти з задоволенням йшли в школу і отримували те, що вони хочуть, мали відповідний не просто багаж знань, а компетентності, які їм знадобляться в майбутньому. До відкриття фестивалю та обговорення нагальних освітніх питань завітали і міський голова Анатолій Бондаренко, начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, а також начальник головного управління загальної, середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України Юрій Кононенко. Для міста Черкаси, для освітньої черкаської родини велика честь сьогодні приймати такий фестиваль. І я впевнений, що по закінченню ми отримаємо нові знання, нові надбання, і це стане результатом і запорукою нашої спільної роботи заради одного, заради перемоги України, заради навчання нашого молодого покоління і для того, для чого ми живемо тут. Ми з початку навчального року, з першого вересня, мали десь підготовленими до системи очного навчання із-за того, що були відповідні вимоги з укриттями, близько 62% всього з усіх закладів і дошкільної, і середньої освіти. Наразі ми маємо більше 82% від загальної чисельності. Я хочу висловити велику подяку вам всім, величезну подяку всім педагогічним працівникам, всім керівникам закладів освіти за те, що ми от в нелегких таких умовах російської агресії продовжуємо тримати систему освіти, продовжуємо працювати з дітьми, навчати їх, і це є надзвичайно важливим. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана. З мріями про щасливе та безпечне майбутнє для внутрішньо переміщених осіб провели творчий майстер-клас із виготовлення об'ємної пухнастої картини. Про враження дітей далі у сюжеті. Клей, макет повітряної кулі, невеликі квадратики гафропаперу. У дитячому юнацькому центрі «Мрія» вже готові приймати відвідувачів. Тут проводять майстер-клас для дітей-переселенців із виготовлення об'ємної картини. Захід організували інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто» спільно з учасниками зразкового художнього колективу «Дивосвіт». У нас є і психосоціальна якась допомога, такі заходи спрямовані на через арт-терапію, тобто покращення їхнього внутрішнього почуття, саме внутрішньопереміщених осіб. Є серія заходів спрямована на отримання ними нових здібностей та можливостей, щоб вони могли працевлаштуватися, знайти себе і в нашому місці, тобто реалізувати себе або продовжити свою діяльність вже в нашому місці. І третій у нас напрям роботи нашого проєкту, він зорієнтований саме на громадські організації і локовані громадські організації. Ми їх об'єднали, познайомили, щоб ми могли спільно якісь реалізовувати подальші проекти, скоординувати свою діяльність. Цей захід входить в серію 14 арт-терапевтичних майстер-класів «Мистецька терапія». Пані Тетяна впевнена, що таке заняття дійсно заспокоює, дає можливість розслабитись, тому привела сюди сина. Родина приїхала з Херсона після того, як снаряд влучив у їхній будинок. Дуже часто відвідуємо, тому що дитина розслабляється, він відволікається від того жахіття, що ми пережили. Тому це йому дуже прям потрібно. Часто взагалі ходиш на якісь подібні заходи? Так. Да. А чим подобається? Мені подобається там щось робити таке. Аліса та Поліна вже не вперше виготовляють такі картини. Дівчата розповідають, що техніка не складна, тому з нею впорається кожен. Ми прийшли на майстер-клас по тарцюванню. Будемо робити вироби з тарцювання, повітряну кулю. Чи раніше займалися подібними? Так, займалися. І що найбільше подобається? Чим цікава така техніка? Вона цікава тим, що ти не просто клеєш бумажку, а ти її скручуєш і клеєш.
Тим часом розпочався майстер-клас. Учасники вже вирізали повітряну кулю та взялися обирати кольорову палітру та скручувати папір. Беремо одну таку малесенький квадратик, бачите? Один. І скручуємо його. І скручуємо. У нас виходить маленька-маленька борулечка. Таку? Да. Там можна. Да. Да. Це ми будемо наклеювати на якусь серединку. Багато хто обрали патріотичні кольори – синій та жовтий. Марія приїхала з Харкова у Черкасах від початку повномасштабного вторгнення. Дівчинка розповідає, які кольори обрала вона. Синій, жовтий, бірюзовий та серебряний. А чому саме такі кольори? Чим подобаються? Ну, вони дуже яркі. Чи раніше виконувала подібні роботи в такій техніці, чи ні? Ну, один раз так. І що цікаво, чим подобається? Ну, його весело робити, настрій піднімається. Хоч майстер-клас проводили для дітей, пані Світлана вирішила доєднатись до нього. Жінка каже, за можливості відвідує подібні заходи, які дозволяють заспокоїтись. Це захоплююча арт-терапія, яка надихає, яка відволікає від сумних думок, бо я приїхала з Херсона, зараз там дуже-дуже так... Гаряче, да. Дуже багато руйнувань, тому щоб якось трошечки себе, надихнуть, да, на цю красоту. Це дуже гарні заходи, які дійсно мотивують рухатись, жити, помічати красоту навколо. І я дуже вдячна черкасам, дуже гостинне місто, яке прийняло. І я себе почуваю як вдома. Про заходи проєкту «Черкаси – твоє місто» можна дізнатись у соцмережах. У нас є дві фейсбук-сторінки – нашої громадської організації «Україна на часі» та фейсбук-сторінка інтеграційного хабу «Черкаси – твоє місто». Окрім того, у нас є окремий телеграм-канал «Інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто», і там завжди у нас люди слідкують. І окремо ми співпрацюємо з усіма чатами, телеграм і вайбер для внутрішньопереміщених осіб. Юлія Дзьбуло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Неподалік Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Шевченка відкрили меморіальну дошку пам'яті Валентина Талаха. Він був відомим диригентом, хормейстером та аранжувальником. Його колеги досі згадують роки піднесення Черкаського театру за діяльності заслуженого артиста України. Встановили меморіальну дошку на фасаді будинку, де жив і творив відомий композитор. До її відкриття долучилися дружина та син. Півстоліття Валентин Талах віддав українському театральному мистецтву. 42 – Черкаському музично-драматичному театру імені Тараса Шевченка. Каже, заслужена артистка України Людмила Талах і згадує театр за діяльністю чоловіка. Раніше приїжджали рецензори і писали завжди, що музика і музичне супроводження театру дуже професійне, цікаве. Любили театр і прославляли його. Були аншлаги, досі згадують, багато було музичних вистав, які зараз ідуть і на які завжди приходять люди. Син пана Талаха Костянтин своєю чергою вдячний усім, хто долучився до створення та відкриття дошки. Дирекція театру у лиці Руслана Паскалова. Дякую скульптору, хто зробив цей портрет, дуже схожа копія. І також я хочу подякувати оркестру, дуже гарно граєте, хлопці. Це важливо для нас. І, дорогі люди, я дуже дякую вам, що ви пам'ятаєте, що ви приходите. І дякую Україні, ЗСУ. За запрошенням Валентина Талаха, в музично-драматичному театрі нині працює заслужена артистка України Наталія Мамалига. З її слів, завдяки йому були потужні театралізовані концерти та різножанрові вистави. Дякуючи Валентину Костянтиновичу, в нашому театрі були такі вистави, як «Маріца», «Циганський барон», «Сільва», потужні оперети. Дякуючи йому, тому що після нього, і я не знаю, чи взагалі відбудеться, так зійдуться зірки, що знову оперета, жанр оперети буде на нашій сцені. Поки що її немає. Чимале значення мав і особливий підхід диригента до артистів.
такого музиканту, який міг би настільки тонко працювати з вокалістами, я в своєму житті зустрічала дуже мало таких диригентів. Є диригенти-симфоністи, є диригенти-хормейстери, а він вмів поєднувати в собі абсолютно все. Тобто він міг працювати і з оркестром, він міг працювати і з хорами, і з вокалістами, і навіть з драматичним актором. Любив багатоголосся і українську народну пісню, активно використовуючи у виставах, розповідає заслужена артистка України Світлана Москаленко. Саме він підібрав українські пісні до Кайдашевої сім'ї, які досі лунають на сцені. Пісня, каже, співається не музикою і словами, а душею українська. Багатоголосся. І добивався він такого стану, що ми, коли під час вистави, коли співали пісні, ми прямо на сцені плакали, коли задушевна така і якась болюча пісня. Нам дуже його не вистачає. Допомогли оформити та встановити пам'ятну дошку черкаські підприємці. Зокрема, керівник центрального відділення одного з черкаських банків. Банк допоміг з облаштуванням місця, а також банк надасть освітлення цієї події меморіальної дошки. І тому для черкасян це буде культурною подією, і завжди вони будуть бачити приклад культурного вшанування. І ми завжди буде як культурний центр – це місто Черкаса. Надзвичайно приємно, що справу діяча продовжує його родина, каже міський голова Черкаса Анатолій Бондаренко, який завітав на відкриття. І додає, пам'ять про видатних черкащан не має втрачатися. Черкащина – це більше історичний край і культурний. І надбання, яке сотні років кувалося, загартовувалося місцю, починаючи ще від Холодного Яру, закінчуючи тут, у місті Черкаси, Михайлом Сиротою і Василем Симоненком і іншими видатними постатями. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою командою «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійно тилу України. Підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.